Поїхали. Значить, на жаль, класні керівники, особливо молодші класи, використовують даний інструмент булінгу в якості, так сказати, помсти батькам, які не бажають давати гроші на незрозумілі потреби класу. Вони використовують при цьому як інших дітей, так і батьків цих дітей. І це приводить до дуже-дуже таких незрозумілих форм, які абсолютно антипедагогічні і антизаконні. Вони на грані порушення кримінального кодексу деяких статей. Але вони не розуміють, напевно, в силу того, що вони абсолютно юридично безграмотні. Більшість педагогів, особливо молодші школи. Ну, я хочу сказати, що неявка на сьогоднішнє засідання громадської ради, неявка представників департаменту навчальних закладів показує нехлюйське відношення органів місцевого самоврядування та керівників навчальних закладів до такого громадського формування, як громадська рада департаменту освіти. Тобто департамент освіти, ну скажімо так, ніяк не відноситься до свого ж формування. Крім того, отака ж неявка, вона вказує і на те, що вони не виконують своїх основних посадових обов'язків. Чому? Бо на департамент освіти покладено контроль за здійсненням заходів по боротьбі з булінгом навчальних закладів. Оце їхній контроль, якраз ми сьогодні і побачили. Їм, щоб не сказати, їм все одно, що там робиться в школах. Поясню чому. Тому що відповідно до нового закону про освіту, департамент освіти втратив більшість своїх повноважень і не може здійснювати контроль, немає в нього контролю. Він може здійснювати моніторинг. Методичний кабінет може надавати тільки методичну допомогу. Все, більше в них нічого немає. Вот. Є в них функція управління, і ця функція управління має бути професійною, оперативною, функціональною і змістовною і кадровою. Тому ми сьогодні зібралися не для того, щоб когось карати, а з'ясувати обставини, які допоможуть об'єктивувати ситуацію і комунікувати. Ну і друга теза дуже важлива, тому що всі наші прагнення до взаємодії з департаментом освіти, вони не переслідують покарання або таку, знаєте, тоталітарну недовіру департаменту. А всі наші зусилля зорієнтовані на те, що ми спільно з професіоналами, менеджерами в освіті і громадськістю маємо розв'язувати ці питання. І причому ці питання мають бути розв'язані позитивно, а не в певну таку дивну форму. Навіть той факт, третє, що сьогодні проходить колегія міського департаменту освіти, і ми не раз висловлювали побажання тій особі, яка визначена в департаменті освіти і відповідає за комунікацію з такими громадськими інституціями, зокрема громадською радою при департаменті освіти, інформувати. А у нас, як ми вже це відстежимо і попереднього скликання, і теперішнього, в нас є стратегія розвитку громадянського суспільства, у нас є обов'язковість взаємодії різних органів влади і органів самоврядування із депутатським корпусом і з громадськістю, воно в нас не працює. Тому я пропоную на наступне засідання, яке має відбутися в четвер, поставити запитання питання обов'язкова присутність одного з членів комісії гуманітарної, як у них теж та сама задача, що у нас, ось бути в якби проінформованими щодо от ситуацій, які виникають в навчально-виховному процесі кожної школи, і сприяти їхньому ефективному розв'язку. І водночас це четверте буде, просто буде, мабуть, оцінка депутатського корпусу по різних питаннях, які виникають в житті громади. Все. Скільки можна, ми ходимо на поклон чи по проханню для того, щоб включитися в спільне вирішення, ось ні в якому разі не каральне,
А якщо там виникають якісь певні ситуації, то в будь-якій конфліктній ситуації можна в мирний спосіб розв'язувати всі питання. І ще одне питання винести на засідання громадської ради. З'ясувати, тут вже наш моніторинг, які громадські ради, яких шкіл підтримують збір коштів. Ми розуміємо, що ситуація в освіті дуже є якою напружливою, тому що для того, щоб організувати середовище освітнє, то потрібні ресурси. Але водночас ці ресурси вони мають якби йти з обоюдно і шукати і спонсорів, так далі. Але щоб ці кошти обліковувалися і не виникало цього прецедента, який є в першій школі. Я так думаю, що цей прецедент не тільки по першій школі. Ми маємо і самі чудовий досвід. Якщо ресурси у батьків не такі великі, ось то дитина може опосередковано чи на дитину можуть опосередковано діяти в специфічні форми. На жаль, такий історичний стереотип. От є бюджетний комітет, так же ж у вас. А на сьогоднішній день вже жовтень закінчився листопад. На сьогоднішній день всі навчальні заклади, всі без виключення, готують бюджетний запит. От цікаво, чи цікавиться от громадська рада, чи є вже в наявності. Чому? Бо кожен заклад подає бюджетний запит до департаменту, от, який формує потім на сесію бюджет. На жаль, ми були проінформовані на засіданні громадської ради при міській раді, і ми прийшли в визначений час, коли буде засідати група. Ось по обговоренню з участю представників громадськості і цієї громадської ради. Уже в ході процесу зрозуміли, що, на жаль, бюджетний комітет чи та група, яка мала зустрічатися для того, щоб вести відкриті розмови, да, бо то яка може дискусія, обговорення, да, стосовно того, який буде, яка буде політика бюджету в цьому році, з розумінням, як в якій галузі буде скільки спрямовано бюджетних коштів, то до цих пір ми не знаємо, чому була прихована ця інформація. Зустріч в п'ятницю з головою громадської ради, паном Богачуком, він сказав, то ми вирішили ще не виносити на відкритий загал, тому що ще є дуже багато внутрішніх питань по бюджету. Ну і тоді, якби в цьому контексті, вчора ставилося питання, коли буде сесія? Планується 11 числа. Коли буде проінформовано стосовно графіку комісії, тому що ми розуміємо, що обговорення бюджету – це є дуже важлива, да, якби позиція, але... щоб ми бачили, як і куди буде рухатися громада в наступному році. І тут знову питання всі відкриті. Але я хочу сказати, що відповідно до бюджетного кодексу бюджет формується знизу дорого. Ну так і є. От. То я про що ставлю питання? От сьогодні вже у нас 10, да, 11. От. 11 грудня. Ні, у нас сьогодні 11. І я кажу, 11 грудня буде сесія, яка буде розглядати. Так, да. Але на сьогоднішній день школи вже повинні були подати бюджетний запит. Я працював в 8-й школі, я подавав в жовтні. В жовтні вже вимагали. Ласка, ще от. Одне питання на наступний то, четвер. Оце подати. От, і в цьому самому. Всі оці бюджетні запити, вони є в департаменті. Нехай зроблять. Тоді бюджетний комітет громадської ради може сісти, подивитися, звичайно, що школи вимагають. Це не для вимагають, чого? А визначили, да, для це забезпечення. Це для чого? Що коли наступить вже наступний рік, так? І вдруг якась школа подає, що от їй потрібно ще 50 тисяч на те і 250 тисяч на це. То вибачте, ви подавали такий бюджетний запит, то на підставі чого ви збільшуєте його всередині року. А збільшення бюджетного запиту всередині року – це за рахунок якогось іншого навчального закладу. Я тоді пропоную присутніми. Тобто от тут сьогодні можна вже притягувати директора за бездіяльність. Делегувати представників громадської ради і тим, кому цікаві ці процеси в освіті, взяти інтерв'ю у начальника управління фінансового. Ні, не інтерв'ю. Вони повинні департаменту.
Ні, це ще до того. Ми розуміємо. Ось, і ще, от, хто хоче разом зі мною проаналізувати 65 мікропроєктів, які розглядалися в контексті цього громадської участі бюджету, ось, щоб ми могли побачити, як і, наприклад, і в освітньому, по освітній проблематиці долучаються наші освітяни, щоб, ну, більше ресурсів зорієнтувати на заклади освіти. Ще одна нормально? Ще мені одне. Там здалося, бо я по смарт-специфікації там формування обласної стратегії розвитку, то стосовно проблематики освіти, ну, практично. Є ще одне цікаве питання щодо бюджету. Щодо бюджету. Значить, вже, скажімо так, станом на сьогоднішній день капітальний ремонт вже ніхто не здійснює. От виникає питання, а скільки коштів залишилося? Чи всі 100% коштів на капітальний ремонт були використані? Це гроші на капітальний ремонт. Ну тоді ще одне питання. Провести спільне засідання громадської ради з комісією гуманітарною. З питання, як використовувалися раціонально, чи продуктивно, чи ефективно кошти в цьому році. Чому я подумаю це питання? В 8-й школі, значить, 360 тисяч було витрачено, було витрачено 360 тисяч на розробку проєкту їдальні, добудови. Сама їдальня стоїть 500 тисяч, а 360 тільки на бумажці. Адміністратори піднімаються питання, я вчора мала розмову з завідувачками садочків області, і у нас розробка проєктної документації ще посилається до яких нормативних речей, які, мабуть, були розроблені в 70-х роках. Правильно, да. Тут є ще... Тобто тут треба вносити якісь пропозиції, я проекти. Я зробила запит в департамент освіти стосовно груп подовженого дня. За 18-й, 19-й і на перспективу. Угу. Не знає департамент освіти, скільки може бути дітей в початковій школі, і навіть не може приблизно спрогнозувати, скільки. Ні, приблизно може, тому що є діти в другому класі, може, які... Мені відповіді не прийшло. Да, мені прийшло за 18-й рік, за 19-й рік. Угу. І мені дуже дивно дивитися показники, так, які я там побачила. На слідуючий раз просто на сьогодні не таке питання. Там є такий вираз платні групи. Немає такого виразу. У мене є така відповідь. Групи, але фінансово чітко прописано, що 500 дітей і всього-навсього тільки дві групи. Ну, Іра, тоді запиши. У мене є знову пропозиція. Ми вже говорили. На сайті Міністерства фінансів вся історія всіх шкіл України є. Давайте просто візьмемо по нумерації. Наприклад, хтось від першої школи там до 10-ї чи там до 5-ї, от скільки нас, ось, і вивчимо ось цю документацію, яка є в доступних, якби в доступності. Там тільки відкриваєш. Бо ні, ми мали намагання. Ми мали намагання, тому що ми запланували, що ми хочемо не перевірити структуру в департаменті, яка формує політику бюджетну. А ми хочемо ознайомитися для того, щоб зрозуміти, чи ось ці всі підходи, вони змінилися від тих, які були ще там 10 років тому назад. Тому що немає чого тоді говорити, краща школа, гірша школа, садочок з тими ресурсами чи не ресурсами. Одна то має бути має матриця розроблена для того, щоб... Да. А в нас ще конкурси, ну конкурс, не конкурсний такий підхід. Ну і ще одне болюче питання. Ні, ну погоджуйтеся, що? І що нам сказав представник цієї структури? А що я вам буду розповідати? Ну, відповідно до своїх функціональних обов'язків і... Ви не надали нам питання, які ми будемо піднімати. Ну як це не надали питання? Ну тоді я пропоную, хай голова комісії, в обов'язках яких розуміти всі ці речі, пані хто? Людмила Головко, да, доручить членам комісії, а там два освітянина, і хай вони підготують аналітичну записку стосовно того, які процеси і як вони змінюються в освіті, тому що це їхні прямі обов'язки, як правда, і цієї комісії. Ще одне бо вони ж будуть обговорювати бачите, бюджет. Бачите, багато проблем, ми всі вкидуємо. Якийсь вінігрет, так. Ще, у нас ще, можна ще одне. Ну, дивіться, ми можемо це обговорювати
200 раз. У нас одна була проблема, да. Сьогодні булінг дитини. Да. Давайте все-таки підемо туди, куди ми збиралися, і не будемо... Вже нема чого йти, вже там, мабуть, закінчилось. Давайте ще одне все ж таки болюче питання поставимо, яке от до бюджету. Вот. Це витрачання освітньої субвенції. Почекайте, це ж це інше. Ми почали з того, що батьки мають збирати гроші для того, щоб поліпшити організацію діяльності. То це не одна проблема, це взаємопов'язана проблема. Якщо сама школа визначає певний членський внесок, який облікований, і якщо це з доброї волі, і тобто це створений фонд розвитку, і не примусово, щоб це потім не переносилося на перебування дитини в школі, батьки якої не фінансують певні що питання, то й тоді і питання булінгу немає. Тому тут воно все взаємопов'язано. Ну так, проблема в тому, що налічка входить. Так. О, налічка. Так. Вся проблема в тому, я більше чим впевнена. Щоб ви батьки знали, що конкретно на що збираються гроші, от, і що конкретно купується за ці гроші, то може і питань не буде. Подивіться, тут з доброї волі. От коли ми говоримо, що добра воля, в одної не рахує коштів, і тоді дитина, ну, комфортно себе почуває в школі. Я вже розказую, немає таких умов. От собі сіли, нам по 100 гривень хватить. Раз, всім дітям по 100 гривень, багатодітним 50 здають, чи там якусь частину. Все, більше ніхто не обговорює, на що ці гроші, куди, яким чином. Все, питання. Це вже кримінальний кодекс. Ось зачем далеко ходити? 25-та школа. Вони не збирають взагалі. Нас теж не збирають. От, вони взагалі не збирають. А коли-то збирали, ще це було, то вони збирали так. Якщо двоє дітей в сім'ї, здають за одного. Все. И собирали один раз. И только на ремонт місця загального користування. Так, коли громадська рада, що би я говорив? Зараз давайте. Децентралізація, бабки всі залишаються здесь. І задача родителей роботи. В цьому році ця школа не збирає. Задача родителей роботи. Там вчаться діти Сенчишина. А почему? Чому вчаться діти Сенчишина? Я не знаю. Ви кажете, 25-та школа не збирає. Тому що там є треба. Мене пропозиція запросити директора, і хай поділиться досвідом з іншими директорами, як обнулити булінг з різними підходами. Опять же, беремо опять же той самий 9 НВК. Виник сильником був цей стілець. От там стілець, то. От скупили батьки стільці. А я задаю таке питання. А що, школа не в змозі купити, забезпечити дітей стільцями? Це школа повинна забезпечити. А мені відповідає заступник по виховній. Ну це ж батьки вирішили купити, бо стільці там вони незручні і так далі, тому подібне. Бо то вам прихований підхід. Правильно? Не збора грошей. Так, отже, ми переносимо засідання. Пізніше скажемо, на який час, сконтактуємося з Світланою Васильівною. У нас вже є проєкт рішення, але сьогодні... Давайте, в нас є пані депутатка цієї групи, Настя, де? Анастасія. Вона тут, я піднімалася сюди, вона спускалася. Я її запрошую, давайте ми ще, наприклад, послухаємо депутата, який от і працює в комісії з питань освіти. Так? Я думаю, що це нормально. І включимо її в цю групу, і, можливо, вона теж свою лепту, як депутат, може внести в вирішення цієї проблеми. Чи що? По телефону. У мене немає її телефону. Вона вже йшла. Маріса, вони все зробили, що... Все тоді. Зараз, почекайте хвилинку, зараз попробуємо. Дивіться, в мене одне питання. Я так розумію, говорив, в мене було спочатку, що питання булінгу. То ви звели тільки до того, що це збір грошей, ви глибоко помиляєтесь? Ні, це мене Це до не там починається. Багато з іншого починається. І дуже багато цих випадків. Це вже ціле явище, з якого треба серйозно підходити, бо треба його вивчити спочатку. Люди, добре, вивчіть спочатку. Є психологи у нас багато. У тебе прийом сьогодні? Є в школах, в кожній школі є психолог, правильно? Хай би він поради дають. Є цілі організації, які цим займаються. Ми чомусь звели до якогось такого маленького випадку, один-два випадки і все. Куди? Далеко це не так. Повірте мені. Ми хотіли переговорити. Я особисто зіткнувся з трьома такими випадками, які я розбирав сам. Ну просто так, от люди звернулися, то там були зовсім не ці причини, що ви називаєте, абсолютно не ці причини. Причини можуть бути різні. Різні причини, вибачте, будь ласка.
І це криється, це дуже серйозне питання, воно набагато ширше і набагато серйозніше. І так наскоку ви його не рішите, і не думайте, що якщо ви визвати директор там, чи депутат, чи хтось зробить, це ніхто не зробить. Це обширна, ні, чи запрошуємо, неважно, і вибачте, можна не так виражатися. Це явище масовим стало зараз. До нього треба серйозно підійти. Бо вибачте, була булінг, але на сьогоднішній булінг, день... там булінг і батьки винуваті в булінг, бо батьки в сім'ї теж в них є булінг. І з сторони дітей є, і з сторони вчителя, і з сторони дітей на вчителя, Михайло, і адміністрації. А якщо ми це питання... Ні, уважно, дивіться. Якщо ви конкретно розібрали ситуацію, нічого немає проблем. Але якщо ми хочемо якийсь засідний по цьому робити, як питання, ви поставили їх булінг, то до цього треба серйозно підійти і вивчити це питання. І мати розуміння в цьому, щоб ми щось рекомендували комусь і рішали. Михайло, вірте мені, неможливо без вивчення питання, без компетентного підходу це зробити. Ви правильно, минулого разу, ми коли розділяли першу школу, ви говорили, є організації, які дуже серйозно займаються, є така служба, яка як медіаторство називається, да? Бо то є дуже багато. Люди не розуміють один одного, нема комунікації між людьми. Спілкування, батьки не розуміють дітей, діти батьків, вчителі не розуміють батьків, батьки вчителів і вчителі дітей, на жаль. Михайло Григорійовичу. Це широка проблема, дуже широка проблема. І якщо ми хочемо щось дійсно помогти, посприяти в цьому вирішенні питання, ми можемо це зробити. Бо якщо ми підійдемо відсторонено, просто з точки зору незалежної, не то, що нас це стосується безпередньо цього, а ми хочемо покращити це питання в школах. Бо, на жаль, я говорив із директорами, тоді стикався, завчим по виховній роботі, з вчителями спілкувався, тоді з батьками. Є повне нерозуміння цього. Розумієте? Булінг назвали хорошим таким назвали словом новим, модним. Боулінг чи булінг, для них для батьків це не має значення ніякої різниці. Але які практичні, дивіться, практичні. Я говорю про практичні. Та не якийсь, я не школу зараз називаю, я говорю про загальну проблему. Ви конкретні ви розказали про колені. А я говорю просто про конкретні шляхи. Я би сказав практично так. У нас є тут теж у департаменті освіти є психолог. Можна з ним порадитись, це треба з ним порадитися. Психологів зібрати наших всіх шкіл, вони повинні це тримати на контролі це питання. І обговорити з ними, щоб вони дослідили це явище, звернуть ці організації, які працюють професійно в цьому напрямку, тому ж медіатор, що є люди, які працюють, це навіть гранти люди мали і давно вже працювали в цьому напрямку. Давайте порадимося з ними і спільно виробимо дійсно таке щось конкретне і спільне. Я знаю, що ви всі спеціалісти, я знаю. Дві школи. І психологи кажуть в один крік, що у нас нема психологів шкіл, у нас нема булінгу. Тільки заводимо до дітей, до незалежних психологів, вони підтверджують. Перша школа, тільки зайшли інші психологи, не психолог школи, зразу вийшли. Андрій, будьте спокійні. Я знаю підходи. Ми всі готові шашку наголо і всі проблеми розуміти. Ні. Так не буває. Я би хотів... Ні, це, опять же, йде за балтовою програмою. Михайло Григорович, що ви нам пропонуєте? Я пропоную. Піти зараз в школу туди, коли дитина ні, і мама продовжує працювати. Ні, не треба. Ми не компетентні в цьому питанні. Вибачте, ми не пропонуємо. Ми запросились сюди. По першій школі вони вже все це зробили. По-перше, супер. Зробили по 9, по перше питань немає. Засідання по цій по першій школі, хорошо. Вони не прийшли. По перше, нам потрібно питань немає. А це ви розбираєте. А ти уверен, що в кожній школі є план роботи по антибулінгу? Тож немає, за що я кажу, що немає? То я це хочу питати. То я це немає, якщо це проведена ця програма реалізації, мінімізації. Немає. 9 НВК, питаю директора. Минулого четверху тут от на лестниці кажу. У вас є, кажу, якийсь план по цьому? Немає. А якщо попросити, покажіть, будь ласка. Вони не покажуть, бо його нема. Нема. Тихо. Додатково ви Ми можемо це зробити. І директора школи, і заступників. Для того, щоб виробити якусь тактику в такій дії. Для чого ми це робимо? Це не ми робимо для того, щоб інші школи могли звернути на це увагу і підкоригувати свої
А ви, ну, можна це показуха. Це ми зараз хто у нас в департаменті відповідає за таку діяльність? Ніхто. Я не знаю, хто відповідає, але маю на увазі, що ми можемо їм допомогти, щоб вони відповідали за це. Є, повинен це, в принципі, хто? Психолог відповідати, є по виховній роботі людина, повинна за це відповідати. Є декілька. Без питань, я за це не відповідаю. Це не мої компетенції. Ларис, ви розумієте, це не мої компетенції. Я за це не відповідаю. Я скажу, я скажу, ми ходимо по старих граблях. Це як минуле століття. Стереотип працює. Почекайте, стереотип працює, що якщо щось відбувається, його треба приховати. Ми вже в іншому часі і вимірі. Якщо є проблема, це проблема глобально соціальна. Тому що фрустровані соціально всі, та ще й ні з умінням контролювати свої реакції. Ми це бачили в основі в тій же першій школі, коли там же той же був булінг, ось по іншим чинникам. Потім ми бачимо ще. І тут з'являються діти, це повсімісно. Це питання має, це ви це бачите, це добре. Це що ви сказали, це нормально. Я маю на увазі, це є загальна проблема.